Бажаю здоров'я! В цьому відео я розповім, яка ситуація у Бахмуті на ранок 13 квітня. Покажу, як виглядає Бахмут, як працює наша артилерія, та поговоримо ще про ситуацію, коли російські солдати відрізали голову нашому воїну. То почнемо з ситуації у Бахмуті. Справа в тому, що у кільце ворог взяти місто не може. Ті кліщі, які він відкинув зліва та праворуч від Бахмута, вони застопорились і нікуди далі вони не йдуть, бо там дуже сильна наша оборона стоїть, і хлопці навіть по деякий час відкидують від дороги, від Хромова, від Іванівського, для того, щоб можна було провозити боєприпаси та особовий склад. Усі зусилля ворога, вони йдуть прямо у Бахмуті, вони йдуть у центрі міста бої. Ворог вже залізничну станцію контролює, залізничну колію, вони вже переходять через залізничну колію, а далі вже наша оборона стоїть, там наші окопи, в домівках, там високоповерхівки, які вони постійно бомблять, бо це висоти, з яких спостерігається усе, то вони ці багатоповерхівки просто зрівнюють з землею, для того, щоб їм простіше було переходити далі. Реально десь четвертина Бахмуту зосталась під нашим контролем, але ми його здавати не збираємось. І опор дуже сильний. І не дам збрехати, ці вагнерівці хай скажуть, як їм останні дні живеться на оцих розбомблених ділянках міста, бо наша артилерія, коли я казав, що у нас бракує дуже снарядів, то зараз ми браку снарядів не бачимо, і наша артилерія дуже сильно, щільно просто перемолює живу силу, бо вони проходять по тим містам, де вже немає ні домівок, нічого, і вони йдуть просто по пустирю, можна сказати. І тут вже відпрацьовує наша артилерія, і дуже багато працює саме по живій силі. І я покажу, в цьому відео не можна буде показувати результат роботи нашої артилерії, там де відірвана нога, це я опублікую у своєму телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі відео. А так хочу сказати, що ворог вже, то що він проходить, це суто живою силою. Він вже її стільки шле, і вже проходять, раніше було 5, 7, 10 чоловік, то зараз 20, 30, 40 чоловік, вони проходять, вони заходять у домівку, і потім вже йде переміщення. Все це ми бачимо, все, куди вони йдуть, і потім, де вони збираються, там вже відпрацьовує артилерія. І вони постійно йдуть, там вже просто гори трупів, вагнерівців, десантників, там, я не знаю, це просто утилізація. Ми ведемо утилізацію російської армії у Бахмуті повністю. То, що на Бахмуті ворог сточив усі сили свої повністю, і боєкомплект, і живу силу, все, йому треба захватити це місто і все. І вони сунуть, їх командири посилають просто на смерть, бо самі вони бачать, що туди заводять взвода, назад ніхто не виходить, а їх ще посилають, і посилають, а вони у Бахмуті просто утилізуються. Дуже багато там трупів, і немає у них можливості навіть поранених від тіля
вивозити ніхто не збирається, бо дуже щільний вогонь йде з нашої сторони, з артилерії. То це гарний знак, коли у нас є снаряди, коли ми можемо працювати. В деяких днях було безлімітно. Просто була задача ворога знищити, і ми його нищили. Ось така ситуація, важка дуже ситуація. Я не знаю, скільки буде ще Бахмут триматися, але ми виконуємо своє завдання. Ми перемелюємо основні сили росіян, і це дуже добре. Але в цьому відео я ще хочу звернутися до вас, друзі. Я вчора був у Ігоря Лави, їх вивели на перегрупування з Бахмуту. І у них дуже велика проблема, у них там розфігачили автівки, ще у розвідника дрон, разом з розвідником втратили. То я звертаюся до вас на ще один збір. Хочу хлопцям купити 2 автівки та Mavic дрон. Я вже знайшов недорогі варіанти, і вони вже є у Дніпрі. Треба тільки заплатити та забрати їх. Дуже гарні варіанти. Потрібно десь 700 тисяч гривень, щоб ми повністю це купили і вже відвезли хлопцям. Зараз Ігор Лава, він записав відео, і зараз я вам покажу. Він розкаже, що там сталося. Мій позивний Лава, я боєць 93-ї бригади. Нами було втрачено нашого оператора дрона з дроном разом. Він вже повертав дрона на точку, з якої стартував, і на його позицію прилетів снаряд, і наш дрончик загинув. Тому людину вже не повернеш, а от дрон нам знадобиться. Тому хочу звернутися до вас з проханням організувати збір коштів для придбання цього дрону для роботи по розвідці для підрозділу. Ще в результаті цих бойових зіткнень нами було втрачено значну частину нашого автопарку, і нам потрібні прохідні машини, які будуть їздити, виконувати задачі по транспортуванню бійців чи доставки боєприпасів чи провізії. Автомобілі там довго не живуть, тому це не наша провина, що вони у нас закінчились. Головне, живі люди остались. Тому звертаюсь до вас, до всіх небайдужих. Допоможіть, якщо можете, нам, а ми в свою чергу будемо бити ворога. Дякую вам. Я сподіваюся, що ми дуже швидко зберемо кошти і все хлопцям я відвезу. Усі реквізити я залишаю в описі під цим відео. Там є банка, Монобанк, там є картки Привата. Для наших закордонних друзів є PayPal. То дуже прошу долучитися до цього збору і хлопцям допомогти, бо дуже скоро вони будуть знову відправлені у сам Бахмут і там його боронити. А також хотів же сьогодні ще затронути тему, може хтось вже бачив дуже жахливе відео, коли російські солдати на камеру відрізали голову нашому солдату Збройних сил України. Це жахіття, і що вони хотіли цим сказати, чи когось залякати, чи ще щось. Я хочу сказати, що нікого вони не залякають цим, а навпаки, вони ще більше розжигають у нас ненависть до
російських солдат, до самої Росії, до всього керівництва, до всіх до всього людяності. Вони не люди усі. Вони повинні просто бути знищені за все це, що вони роблять. В цьому відео я не буду показувати це відео, бо це шокуючі кадри. Я заставлю посилання в описі на інформаційне агентство Цензорнет, і там у статті ви можете подивитись це відео, але у кого слабкі нерви, я не рекомендую дивитись, бо це навіть, я не знаю, це в фільмах таке не показують, у фільмах жахів, але це не люди, які повинні відповідати за все це. І хай хтось мені ще щось скаже про якийсь братський народ, про ще щось про Росію, що вони там когось спасають, чи ще щось. Крім того, що буду блокувати сразу, а в житті не попадайтесь просто мені на очі, бо буде біда. Живим ніхто не вийде. А я знаю, що ми обов'язково переможемо. Ми всю цю злочинну групіровку всю ми вб'ємо і закапувати навіть не будемо. Хай їх їдять собаки, коти і ворони. Бо вони переткнули межу таку, що це п'ятно позору буде не тільки на них, а ще на всю націю, на їх внуків, дітей, правнуків. І всі будуть знати, що росіяни – це вбивці і вони не люди. А ми переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.